в тому числі і доступ до медицини, до ліків, це підвищення доходів громадян. Саме тому ми зареєстрували законопроект про встановлення мінімальної зарплати на рівні 5 тисяч гривень, про підвищення пенсій ми вимагаємо від уряду, підвищити пенсії для так звані соціальні пенсії, коли півмільйона людей отримує пенсію менше тисячі гривень, підвищити пенсії, перерахувати пенсії, які не перераховувались, не осучаснювались 2012 року, це для людей, які мають великий робочий стаж. І оце те, що дасть можливість українцям не ходити, не побиратися, а пішли, купили собі ліки, пішли, купили продукти і все інше. Єдина можливість подолати бідність – це підвищення пенсій, підвищення зарплат, створення робочих місць для українців. Натомість влада бере на себе зобов'язання в Міжнародному валютному фонді, меморандумі – це заморозити підвищення зарплат і пенсій. Хай собі заморозять паразити, а українцям повинні дати високі зарплати, плати, високі пенсії, високооплачувану роботу. Це вкрай важливо, тому ми будемо добиватися, щоб це було прийнято.